Залуцька районна виборча комісія своїм рішенням і постановою від 28 жовтня встановила результати виборів депутатів до Залуцької районної ради Львівської області в Залуцькому багатомандатному виборчому окрузі. Вибрані 36 депутатів районної ради, затверджений протокол в багатомандатному виборчому окрузі, є постанова, виборці зробили свій вибір згідно закону про вибори 2015 року. І треба, щоб новообрані депутати районної ради приступили до виконання своїх обов'язків і виконання своїх передвиборчих обіцянок на той період, яким передбачено їхні повноваження. Це буде 2 роки, чи це буде 3, чи це буде 5. Це залежить від соціальної обстановки в Україні, політична обстановка, яка буде. Не треба забувати, що на Сході йде війна, йдуть видатки, йде боротьба за дотримання і нашого суверенітету України. Обстановка в державі не дуже така сприятлива, тому, на мою думку, новообрані депутати сільських рад, сільські голови, міські голови, депутатів міських рад, районної, обласної ради повинні виконувати свої обов'язки згідно закону. На Майдані, хто пам'ятає, було проголошено один із аспектів євроінтеграції, було перезагрузка влади, це є вибори президента, які відбулися в травні місяці 2014 року, вибори депутатів Верховної Ради і вибори місцевих рад. Які результати цих виборів? Ну, я думаю, що органи місцевого самоврядування змінилися на 80%, прийшли нові люди, і думаю, що ці люди готові до виконання своїх обіцянок, виконання покладених на них обов'язків депутатів місцевих рад, сільських, міських голів для добробуту нашої громади і України в цілому. Тому районна виборча комісія завтра на своєму засіданні, це 24 числа, затвердить заяви депутатів, ну, бо наші громадські політичні партії кажуть, чого так довго сесія не проводиться, тому що кожен депутат, який є обраний, мав дати заяву згоду, що просить його зареєструвати депутатом Залуцької районної ради Львівської області. І багатьох депутатів, які є обрані, в тому числі і в Львівській області, у нас, правда, в Залуцькому районі нема, вони мали інші представницькі мандати. Тому в цій заяві є, щоб він не має представницького мандата. Всі заяви депутати власноручно написали, 36, додали документи. Ми їх маємо вже в районній комісії. Відповідно до закону, вони мали ці заяви написати до 25 листопада. Останні заяви у нас в районній комісії поступили 20 листопада, в п'ятницю. І сьогодні, 23 числа, районна комісія розробила план дій, як ми будемо діяти далі. Завтра засідання комісії, яка затвердить ці заяви постановою. Ми опублікуємо дану постанову, оголошення у наших народному слові, опублікуємо в інформаційному порталі Золочівнет, що сесія, перша сесія 7-го демократичного скликання відбудеться 3 грудня о 11-й годині в сесійному залі Золоцької районної ради. Ми готуємо для наших новообраних депутатів тимчасові посвідчення, готуємо текст присяги, готуємо їм закон, прикінцеві положення про відзив депутата, щоб вони були ознайомлені. А як? Бо дуже багато йде розмов, що депутатів ще тільки вони не приступили, а вже їх будуть відзивати. Законом передбачено прикінцевим положенням закону про місцеві вибори, що відзив депутата можливий тільки через рік після
першої установчої сесії. Тому ті розмови, які сьогодні йдуть, що депутатів вже будуть через тиждень відкликати, це процедура розписана в законі, треба дотримуватися закону. Тому хотілося б, щоб завтра наша комісія затвердить. Ми в п'ятницю зберемо всі політичні сили перших номерів керівників політичних партій, які прийшли в Золотську районну раду, для того, щоб створити робочу групу по проведенню засідання першого, поговорити щодо порядку денного, щоб не так було, що депутати не знають, з якого боку починати, а це, я думаю, в наших... І до цього підключиться і голова Золотської районної адміністрації, виконуючи обов'язки голови районної ради. Я вже сказав, що політичні партії і депутати районної ради. Буде оголошення, на сесії ми запрошуємо депутата Верховної Ради Батенка Тараса Івановича, депутатів обласної ради Шептицького Зіновія Стаховича, Бабінського Мирослава Романовича, Бабінського Мирослава Романівну, Сидоровича Юрія Ярославовича і всіх депутатів, які новообрані. Крім того, запрошуємо керівників установ, організацій, правоохоронних органів. Окремо буде запрошені керівники релігійних громад нашого району, щоб ця сесія пройшла організовано, організаційно, щоб в нас не було ніяких ексцесів на цій сесії, бо виборці очікують від депутатів не тільки районної ради, а й обласної, і Верховної Ради роботи на благо громади, на благо України. Я думаю, що Золочів це був у прикладі того, як це треба добре робити, зробити робочу сесію і щоб вже все депутати рухалися до своєї роботи, там іде прийняття бюджету, треба працювати над програмами і різними тими речами, які потрібні, від яких їх очікують їхні виборці. Хотів би ще раз подякувати членам дільничних комісій, членам сільських виборчих комісій, міської виборчої комісії Золочева, Глинян і Поморянський за організаційну роботу щодо проведення виборів, сільським, селищним, міським голів за надання матеріально-технічного, правоохоронцям за дотримання охорони бюлетнів, громадського порядку, ну і всім іншим, які були установи, організації, які були долучені до виборчого процесу. Золочев показав, що вони при всій недолугості і якихось моментів по законі. Ми вміємо, коли треба, організувати вибори на доброму рівні. У нас не було судових тяганин, у нас не було таких великих моментів щодо зловживань виборчого законодавства, які є в других областях України. Наші виборці розуміли, за кого вони голують. Ну, а кількість виборців, які прийшли на голосування, складала майже 58% від виборців, які включені у списки виборців. Тому, на мою думку і на думку комісії, це добрий результат. А я вже казав, що якщо новообрані депутати районної ради виконують свої обіцянки на 50%, то через 2 чи через 3 роки виборці їх знову підтримують, і вони знову будуть депутатами Золочівської районної ради, Львівської обласної ради.